У центрі селища Путила розмістився дошкільний навчальний заклад з назвою «Дзвіночок». І лунають його дзвоники дітки близько 30 років. Щодня вони поспішають сюди з батьками, адже на них чекають просторі, світлі і затишні ігрові та спальні кімнати, улюблені іграшки і надзвичайно добрі, ласкаві, завжди із посмішкою працівники. Педагоги закладу впевнені, що навчання та виховання дітей у сучасних умовах можливе тільки через створення в дошкільному навчальному закладі атмосфери гуманності, доброзичливості, духовності, цікавої дитячої творчості, де вихователь – не виконавець програми, а організатор процесу виконання творчої особистості. Саме тому колектив Путильського дошкільного навчального закладу працює в художньо-естетичному напрямку. Завдяки талановитим педагогам діти потрапляють у мистецький світ, світ творчості і креативності, світ пошуку і радості, світ тепла і добра. Для цього у всіх вікових групах створено розвивально-предметне середовище, обладнано куточки для самостійної художньої діяльності, які наповнено різноманітним матеріалом, підібрано демонстраційний, роздатковий та художній матеріал. На заняттях з образотворчого мистецтва педагоги використовують традиційні та нетрадиційні техніки малювання, ліплення та аплікації, малювання пальчиком, крапкове, кляксографія, малювання пір'ям, долонею, штампування, аплікація з тканини, соломи, паперових серветок, ниток. Підтримуючи ранні творчі прагнення дітей, педагоги у навчально-виховній роботі використовують різні методи та прийоми розвитку дитячої творчості. Метод занурення, мовчазне споглядання, глибоке сприймання, право на створення образу, прийом «домалюй сам», прийом оживлення предметів, прийом емпатії. Приділяючи належну увагу естетичному розвитку дітей, в закладі працюють студії районного центру дитячої та юнацької творчості. В студії «Умілі ручки» діти вчаться передавати кольори настрою, вчинків не тільки словами, але й за допомогою фарб, кольорового олівця, фломастера, природного та покичкового матеріалів. А також юні вишивальниці дівчатка вчаться підбирати кольори ниток для серветок, рушників, вишивати різними нитками. І повниться виставка роботами дитячої творчості, яка вже стала традицією. Адже різноманітні виставки дитячої творчості, які проходять впродовж року, приносять для малят не тільки задоволення від виконаної роботи, але й спонукають дітей до творчості, креативності, розвитку мислення. У студії «Кришталеві червички» малюки охоче вивчають народні та сучасні танці, вчаться відчувати ритм і рухатися в такт музиці граційно і красиво. Працюючи над розвитком творчої особистості з усіма її задатками, в закладі діють гуртки «Веселий голосок», «Маленькі каскарі», «Іноземна мова». У гуртку «Веселий голосок» керівник вміє зацікавити вихованців музикою, розбудити і розвинути естетичні почуття, відчуття і розуміння краси музики, вокальні задатки. Народна мудрість говорить: «Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина».
гурток англійської мови, який діє в закладі, сприяє не тільки оволодінню дітьми іноземної мови, але й забезпечує комунікативно-мовленнєву компетенцію дошкільників –